годинниках 9 підсумовуємо інформаційний ранок середи. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. На сході російські окупаційні війська продовжують порушувати перемир'я на всій лінії зіткнення. Усього зафіксовано 17 обстрілів укріплень українських оборонців із гранатометів та озброєння БМП. Більшість з них були неприцільні та нетривалі, повідомили в штабі об'єднаних сил. Втрат серед українських військових немає. Лікарі Охматдиту борються за життя 8-річної дівчинки, яка зараз у комі після отруєння в дитячому таборі Славутич. Напередодні у Переяславі Хмельницькому 12 дітям стало зле. У якому стані вони тепер та які ймовірні причини отруєння, дізнавались наші кореспонденти. Для 12 юних гімнасток відпочинок у приватному таборі Славутич закінчився, ледь розпочавшись. Після вечері дітям стало зле. Спочатку живіт, потім чуть-чуть тошніло, а потім сильно почала тошніти. Стан однієї з дівчат особливо тяжкий, дитина в комі. З центральної районної лікарні в Переяславі Хмельницької її терміново доправили до реанімації столичного Охматдиту. Остаточного діагнозу лікарі наразі не розголошують на прохання батьків. Утім, є кілька припущень щодо причин отруєння. Это могло быть и инфекция, которая попала с пищевыми продуктами, с водой, через грязные руки, потому что инфекционный фактор, он пока что как бы ведущий. Здесь состояние ребенка крайне тяжелое, но стабильное. У табір лікарів викликали не одразу. Оглянути дітей медики змогли лише на другий день після отруєння. Правоохоронців, прокурора та представників обласної влади на територію табору теж спочатку не пускали. Довелося чекати кілька годин. Допустили нас тоді, коли пані директорка прибула до цього табору. І після перемовин зі мною, після пояснення, що її дії перешкоджають нашим діям, представникам державної влади, вона допустила комісію до роботи. Зараз у Держспоживслужбі досліджують проби їжі, якою годували дітей, а прокуратура відкрила кримінальне провадження. Решта гімнасток, які отруїлися, потроху одужують. Деякі батьки забрали малечу додому. Зараз у таборі залишається 200 дітей. Поліна Спасенко, Володимир Дєдов, новини, телеканал «Інтер». Крики, бійки та сльозогінний газ – так вирішували долю гімназії в селищі Млинів на Рівненщині. Ми вже розповідали, що чиновники хочуть її закрити і об'єднати зі звичайною школою заради економії. Але місцеві жителі вимагають зберегти навчальний заклад. До чого зрештою дійшли та якою ціною – дізнаємося в наших кореспондентів. На сесію селищної ради прийшли батьки учнів місцевої гімназії, вчителі та небайдужі жителі. Депутати повинні вирішити долю гімназії. Біля будівлі всюди поліцейські. До сесійної зали пропускають не всіх. Я уповноважений обмежити доступ. Сесія розпочалася, але активістів на засідання не впустили. У залі нібито не вистачає місця. Ми хочемо захистити цей заклад, тому що там зараз нам зробили кордон поліції. І зараз буде голосуватися питання про практичне знищення цього навчального закладу. Питання про реорганізацію гімназії депутати розглядають першим. Чиновники запевняють, проєкт оптимізації назрів давно і не порушує закону. Кожен із бажаючих міг внести до нього пропозиції, заперечення і доповнення. Офіційно ніяких заперечень доповнень до даного проєкту не подано. Увесь цей час активісти чекають на вулиці, правоохоронці на мовляння не реагують. З'являються люди в камуфляжі, намагаються прорватися до зали. Поліція чинить опір, у хід йде сльозогінний газ. Голови! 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 Селищний голова до людей так і не вийшов. Під вигуки ганьба проєкт поставили на голосування і ухвалили. Тим часом на вулиці медики надають допомогу тим, хто надихався газом. Ми до них адекватно говорили, ми їм планочно говорили, ми їм сказали, брат, ми вгатили три портових балона, і брати на нас зробили. Схоже, гімназію в Млинові так і закриють, а учнів переведуть у сусіднє село. Однак місцеві жителі відступати не збираються і заявили, що готові блокувати траси і навіть оголосити голодування. Сніжана Сидорук, Лариса Зубенка, Микола Василюк. Новини, телеканал «Інтер», Рівненська область.
Гірська річка Черемош на Прикарпатті забруднена каналізаційними відходами. Це підтвердила перевірка Державної екологічної інспекції, яку провели на звернення наших журналістів. У матеріалі, який ми показали в новинах, виявилося, що у Верховині понад чверть століття не працюють очисні споруди, тож усі нечистоти потрапляють у Черемош. Щоправда, на підприємстві, яке відповідає за каналізацію, нас запевняли, що всі показники в нормі. Результати перевірки це не підтвердили. Було встановлено, що дійсно мають факти скиду у річку Чорний Чермиш недостатньо очищених стоків. Очисні споруди, які зроблені, вони не витримують критики на сьогоднішній день. Вони занадто як технічно, так і морально устаріли. За результатами нашого нагляду контролю, винні особи були притягнуті до адміністративної відповідальності, сплачені штрафи. Партію наркотиків на 30 мільйонів гривень вилучила поліція. Нелегальний бізнес провадив громадянин Туреччини. Він знаходив маршрути постачання опіатів до України та забезпечував зв'язок з іноземними наркодилерами. Ще один член банди, житель Одещини, вербував кур'єрів. Під час чергової доставки двох перевізників затримали в аеропорту Бориспіль. Згодом схопили і решту угруповання. Затримано всіх членів зазначеної групи, з яких два громадянина Туреччини та три громадянина України. Вилучено понад 6 кілограмів кокаїну вартістю майже 30 мільйонів гривень. Природа руйнує історичну пам'ятку в Чернігові. Оборонне укріплення фортеці часів 17 століття опинилося під загрозою зникнення. Вода розмила яму завглибшки 2 метри. І з кожною зливою вал руйнується дедалі більше. Якщо ви подивитеся, таких промоїн просто безліч, вони маленькі, але нормальний дощ, і вона знову пішла така ж сама. Чернігівські історики зібралися біля фортеці часів 17 століття. Вал, на якому стоять 12 гармат, нині під загрозою. Злива зруйнувала редут. Невелике укріплення призначене для кругової оборони. Що це не просто пам'ятка там історії, це пам'ятка містобудування, це пам'ятка цілого архітектурно-ландшафтного комплексу. Тобто руйнування, ми бачили вже подібні руйнування на Єлиці, якщо таке почалось на валу, то заходи треба приймати негайно. Як рятувати історичну пам'ятку, чиновники вирішували колегіально на екстреній нараді. Єдине, що змогли придумати – встановити огорожу. Там дуже великі укоси, тому без проєктного рішення, там що-то робити. Ну, можна і стовбики можна поставити? Я про нього говорю, щоб ви зробили це. А градіться, щоб люди не попали там в якусь біду. Та чи врятують стовпчики вал фортеці від руйнування, є сумніви. Адже після кожної зливи ґрунт зсувається дедалі більше. Так само негода вимиває пісок і в Єлицькому монастирі. Це ще одна пам'ятка архітектури Чернігівщини. Але тут замість укріплення схилів поруч чергує трактор і прибирає пісок із проїжджої частини. Ми на сьогоднішній день ми можемо догородити, щоб люди туди не потрапили, не дай Бог, в цю яму. А далі буде робитися проєктна документація і буде все робитися згідно неї. Тому що кошти так просто ми за 5 хвилин не... Я вибачаюсь. Аби ліквідувати всі наслідки негоди, влада оголосила в місті надзвичайну ситуацію і просить коштів у області. Мовляв, місцевий бюджет таких витрат не потягне. Богдан Вербицький, Наталія Тягнерядно, В'ячеслав Скрипник. Новини телеканал «Інтер», Чернігів. Діти його віку мріють про нові іграшки та розваги, а він просто хоче ходити. Діагноз ДЦП 12-річному Михайлику лікарі встановили при народженні. Хлопчик пройшов 7 курсів реабілітації, але нині його стан здоров'я погіршився. Тож він потребує коштів на ще один курс лікування. Медики кажуть, шанс піти у дитини є. Він вишиває, малює, вирізає аплікації та займається спортом. Втім, найбільше 12-річному Михайликові подобається складати конструктор. Усе це він може робити лише з допомогою мами. Потихоньку, да. Подіймай ноги. Через ДЦП раніше хлопець не міг ані ходити, ані самостійно одягатись. Та після курсів реабілітації його стан суттєво покращився. Моторика частково відновилась. А щоб результат закріпився, тренуватися треба постійно, тож Михайлик робить це вдома. Але останнім часом тренування довелося відкласти через хворобу мами, і хлопчикові погіршало. Стало ухудшатися зі здоров'ям у сина, тому що... Я лежала в лікарні,
довгий термін, більш 3 місяців. І мені оперували ногу, у мене ревматоїдний поліартрит. Ми хочемо його повезти в міжнародну клініку відновленого лікування. Ми вже 4 рази ми записувались на лікування, і ми завжди відмовлялись у нехватки коштів, тому що коли я була здорова, я могла працювати і відкладати кошти. Лікарі кажуть, реабілітацію хлопець має проходити 2 рази на рік. Чергова програма з відновлення, за прогнозами медиків, може покращити ходу дитини. Дитина в ближайший термін потребує відновного лікування в клініці в місті Трускавці. Там би провелися йому потрібні ЛФК, масажі, іпотерапія, також на спеціальних тренажерах реабілітація. Як таких 100% гарантій навряд чи вони можуть дати, але надія є на те, що дитина відновить частково хоча б ходу свою. Понад усе, Михайлик хоче ходити до школи разом із однолітками. Я хочу дуже ходити, але коштів у мами немає. Бігаю на біговій, нанімаю. Болять дуже ножки, не можу й встати. Ходити тяжко. На черговий курс лікування в спеціалізованій клініці потрібно 50 тисяч гривень. Самостійно ці гроші сім'я зібрати не в змозі. Втім, мама Михайлика переконана, світ не без добрих людей. І згодом її син таки зможе повноцінно стати на ноги. Іванна Еліна, Даніель Косаковський, новини, телеканал Інтер. Якщо ви маєте змогу допомогти Михайлику, кошти можна переказати за реквізитами, які ви зараз бачите на екрані. Також ви знайдете їх на нашому сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». Не будьте байдужими. У столиці Ірландії заборонили поливати газони через посуху. У такий спосіб в уряді хочуть зберегти наявні запаси води. Повідомляють, що у деяких частинах країни не дощило вже понад 2 тижні, а температура сягнула рекордних для Ірландії 32 градусів за Цельсієм. Небувала спека і в Канаді. У Монреалі стовпчики термометрів показують плюс 35. Там загинуло 6 людей. Усі вони страждали на хронічні захворювання і жили самі. Лікарі радять людям за змоги уникати надмірного перебування на сонці та вживати більше рідини. Така спека, за прогнозами синоптиків, протримається щонайменше кілька днів. Навіть за нормальної погоди, щоб запобігти зневодненню організму та для гарного самопочуття, слід пити багато води. А під час такої екстремальної спеки ви просто мусите завжди мати під рукою пляшку води і регулярно вживати її, аби почуватися добре. Їх знайшли, але врятувати не можуть. У Таїланді 12 хлопців-спортсменів та їхнього тренера, які 10 днів провели під землею, не можуть вивести на поверхню. І це попри те, що дайвери дісталися футбольної команди, що заважає рятувальній операції, у матеріалі Світлани Чернецької. Темно, волого і спекотно. Тут, у печері Тхамлуанг на півночі Таїланду, футбольна команда хлопчаків разом з тренером провели вже 10 днів, не розрізняючи день від ночі, без куска хліба. Вони виснажені фізично і морально. Дітям від 11 до 16 років, тренерові 25. Скільки вас? 13. Чудово, багато людей іде вам на порятунок. Ви дуже сильні, протрималися 10 днів. Справжніми героями дня виявилися 2 британські рятувальники. Їм вдалося дістатися до хлопчаків попри воду та бруд, які заблокували виходи з тунелю. Дайвери Джон Волантен і Річард Стантон відомі на весь світ. І їх спеціально викликали до Таїланду задля спасіння підлітків. Британці добре знають цю печеру і всі її розгалуження, які простягаються на 5 кілометрів. Я хочу подякувати всім іноземцям, які приспіли нам на допомогу. Ми б не досягли успіху, якби не спільні зусилля. Люди допомагають усім, чим тільки можуть. Із печери постійно викачують воду, проте в країні зараз сезон мусонних дощів і порожнину підтоплюватиме й далі. Тож цілком ймовірно, що дітям доведеться чекати до жовтня, коли дощі припиняться і рівень води в тунелі знизиться. Ще один варіант порятунку, значно ризикованіший – навчити дітей дайвінгу і так вивести на поверхню. Наразі ніхто з хлопців не вміє ані пірнати, ані плавати.
Звісно, всі надзвичайно щасливі, що хлопців таки знайшли. Втім, ми добре розуміємо, що наша місія на цьому не завершена. Ми працюємо над тим, щоб безпечно вивезти дітей на поверхню і щоб при цьому ніхто з рятувальників теж не постраждав. Умови роботи дуже складні. Тепер хлопців не лишають самих. Два лікарі-волонтери зголосилися залишитися під землею, щоб наглядати за дітьми. Їм уже доправили запас харчів на 4 місяці наперед. Планують також провести електрику та телефонну лінію, аби хлопці змогли поговорити з батьками. Їхні родичі всі ці дні перебували біля печери, сподіваючись на диво. І дочекалися. Шанси були незначні, що дітей знайдуть живими та неушкодженими. Сьогодні найкращий день. Я чекала свого сина так довго. Думала, є лише 50% ймовірність, що вони виживуть. Я така рада. Перше, що зроблю, обійму його. До печери Тхамлуанг підлітки приїхали на велосипедах після тренування. Екскурсія мала стати частиною святкування дня народження. Та дощі затопили вихід і змусили хлопців пройти 4 кілометри вглиб. Поки що їм так і доведеться сидіти під землею. Рятувальники обіцяють найближчим часом визначитися зі стратегією порятунку. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, новини, телеканал Інтер. Вони полюбляють годинами сидіти на деревах і їсти евкаліпт, а в майбутньому зможуть рятувати людство від страшних хвороб. Австралійські вчені вперше розшифрували ДНК коали. Які унікальні дані містяться в генетичному коді цих сумчастих тварин та як ці знання допоможуть людству? Дивіться далі в сюжеті. У австралійському Сіднеї вже кілька днів у центрі уваги коали. Ці сумчасті стали надзвичайним відкриттям у галузі біології. За допомогою сучасних апаратів учені провели низку досліджень і виявили, генетичний код цих створінь значно складніший, аніж людський. А ще їхній організм здатний виділяти спеціальні білкові речовини, які з легкістю можуть вивести з нього токсичні елементи, тобто діють як природний антибіотик. Це дивовижні відкриття і дивовижні створіння. Потенціал їхнього генетичного коду майже нескінченний. І приголомшує той факт, що ДНК коали містить елементи, які відповідають за знищення отруйних речовин, як от у певних видах евкаліпта. Ще одним унікальним відкриттям став спосіб вигодовування та захисту новонароджених. Науковці з'ясували, коали здатні захистити дитинчат від інфекцій, доки ті сидять у сумці, за допомогою свого молока. У його складі є специфічні ферменти антимікробної дії, здатні впоратися з інфекційними та навіть грибковими захворюваннями. Ми взяли на аналіз молоко дорослої самки коали і виявили в ньому багато елементів, які володіють потужними антибіотичними властивостями. Ми перевірили їх проти низки грибків і бактерій, і вони справді є ефективними. Тож ми думаємо, що надалі наша дослідницька група спробує розробити антибіотики для людини, які матимуть такі ж дієві властивості. Вчені переконані, що в майбутньому ці відкриття допоможуть подолати деякі інфекційні захворювання людини, а також зберегти популяцію тварин, які вже перебувають під загрозою зникнення. Єлизавета Журавель, новини, телеканал Інтер. Я бажаю вам легкої середи. Побачимося з вами вже завтра. Бережіть себе.